тижня бібліотекарі Смілянської дитячої книгозбірні організовують цікаві заходи для маленьких читачів. Це і зустрічі з письменниками, психологами, майстрами декоративно-прикладного мистецтва, аніматорами, різноманітні майстер-класи. Щоразу творчі працівники бібліотеки шукають нові форми роботи з дітьми. 29 червня зустріч відбулася під гаслом «Здоров'я і спорт – найкращі друзі дітей». Юні відвідувачі Центральної Смілянської книгозбірні, серед яких виявилося і чимало внутрішньо переселених діток, познайомилися з тренером-реабілітологом Оксаною Приходько, яка провела для них урок здоров'я. Оксана Приходько – тренер міжнародного класу. З дітьми вона одразу знайшла спільну мову. Перед веселою рухинкою переглянули пізнавальне відео про будову людського організму та випробували себе у грі «Пізнай своє здоров'я». Винахідливий тренер підготувала для юних читайликів навіть спортивні вправи з книгами. Діти із задоволенням робили вправи на укріплення м'язів спини, ніг та рук, а потім продовжили заняття за програмою пані Оксани «Профілактика сколіозу та плоскостопості». Це теж наша дуже велика проблема, те, що діти сидять більшу часть за гаджетами, їм потрібні рухи. Я взагалі працюю як з дітками, так і з дорослими. Колись в мене була група, якими я чисто займалася тільки з дітками, по напрямку профілактика сколіозу та плоскостопія. І сьогодні теж в мене було розраховано вправи на те, щоб трохи розворушити їх м'язи спини, рук та ніг. Тобто це була комплексна функціональна більше, можна так сказати, тренування. Бо ти перший раз з дітьми зустрічаєшся, ти не знаєш їхню підготовку, ти не можеш розуміти, які там де в кого може протипоказання є, бо не змог більше поспілкуватися з батьками, то розраховуються вправи більш на функціональність. Ну, для того, щоб їм було весело, звісно, якісь входять в досвід стіжки, віршики. Ну, так. У вас це гарно виходило, у дітей заряд позитиву і енергії. У вас які враження після тренування? Ну, я дуже люблю дітей, як ви казала, Юлія, пані Юлія, в мене троє. У мене старша донька закінчила в цьому році школу 11 клас, а меншому синочку рік, а середньому 11. Я дуже люблю дітей, мені дуже подобається з ними спілкуватися, я можу з ними ділитися енергією і так само беру одних для того, щоб якісь нові ідеї черпати і розвиватися в цьому руслі. Оксана має досвід роботи за кордоном, тож пропонує дорослим і дітям допомогу і як тренер-реабілітолог. Я не тільки з дітками займаюся, але я працюю як тренер-реабілітолог. Це як остання ступінь вже реабілітації, тобто в тренажерному залі. Так що до мене можуть звертатися і дорослі, в кого є якісь питання, я залюбки відповім, допоможу, проконсультую. Я в цьому живу, я цим горю, в мене куча інформації і я консультую онлайн, так що це не є питанням. Оксана пообіцяла обов'язково зустрітися і провести фітнес-тренування з юними читайликами у бібліотеці ще. А цього разу зустріч завершили приємним спілкуванням та традиційними корисними смаколиками.